Різнокольорова палітра та макети за формою схожі на яйця. В Чернігівському центрі народних ремесел дітей вчать писанкарству. Дивись, можливо, тут дивись, які крапанки поробили, там ще такі жовтенькі. Або біленьку фарбочку. У вишиванці та з гарним настроєм на урок писанкарства прийшла Софія. Для восьмирічної школярки свято Великодня – це в першу чергу куліч. Його вона і зобразила на своїй умовній писанці. На звороті – послання, вітання зі святами. Я намалювала Пасху до дня Великодня. Мене жовтий колір, сонечко, червоний означає квітка мак, а зелений – травичка. Я намалювала три хрестика на пасті. Більше сотні школярів сусідньої 24-ї школи щодень приходять сюди на урок малювання. Разом із майстрами вони відновлюють старі українські традиції. Нині вивчають різні техніки розмальовки яєць. Серед учнів не лише діти, зізнаються в Центрі народних ремесел. Пізнати традиції та звичаї древніх чернігівців приходять і літні люди. Зараз приходять діти від буквально 3 років, хоча взагалі це у нас навчання з 6, і навіть ми не робимо ніяких кордонів, і дорослі теж у нас навчаються. Навіть до 70 років і дідусі приходять, і бабусі, і всі хочуть, особливо коли вийшли на пенсію, всі хочуть долучитися до якогось народного мистецтва. Серед древніх та традиційних для нашого регіону ремесел – лозоплетіння, різьблення, писанкарство та ткацтво. Останнє майстрам так і не вдалося відновити. Проте історію чернігівської майстерності тут ретельно вивчають. Навіть якщо ми розповідаємо про писанку, то ми розказуємо про всі види писанок, але обов'язково розказуємо про чернігівську писанку. Ось вона була така з триманих кольорів, 2-3 кольори найбільше. На писанках діти намалювали яскраві малюнки. Про них ще й вірш написали. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Так, тут започатковують новий стиль писанкарства для нашого міста. Переконують, зобразили власні мрії – блакитне небо та кольорове довкілля.